Фінальна стадія гучного процесу. У Харкові стартують дебати у справі смертельної ДТП. Стіна на кордоні, мир із Кореєю та ракетний договір. Виступ Трампа перед Конгресом. Травоїдний, але озброєний. Аргентинські археологи відкрили новий вид динозавра. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Одного українського бійця поранено на сході країни. Окупанти здійснили 12 обстрілів. 5 разів били з мінометів, здебільшого на Луганщині. Українські військові ліквідували 4 окупантів, 11 поранили. Бойовики спробували наблизитись до передових рубежів армійців та захопити спостережний пункт. Протитанковий підрозділ знищив броньовану машину найманців разом з екіпажем, йдеться у повідомленні штабу операції Об'єднаних сил. Неподалік Авдіївки напередодні під ворожий вогонь потрапила наша знімальна група – Ігор Левенок та Вадим Ревун. Військовим довелося задіяти бронетехніку, щоб їх вивезти. Про те, як окупанти вкотре обстрілювали українців, дивіться далі. Донеччина – передова в районі Авдіївки. Місцевість навкруги оповив густий туман. Втім, армійці застерігають – така погода підступна і небезпечна. Ворог поруч, і його зброя не мовчить. Закидують спадкольних гранатомітів ГП-25. І от зачастілося 82-й та 120-й міномет. Не минуло й кількох хвилин, як окупанти щиняють стрілянину. Работає вогонь 25. За мною. Хочеш жити, треба швидко бігати. Прямуємо в укриття. Армійці готуються до бою. Тим часом російські найманці посилюють обстріл. Надо опять пішов. Це робота ПКМ. Оце є якраз прохід підствольної гранати. О, ще один. Наші отримують наказ відкрити вогонь у відповідь. А туман, видимость 0, в принципе, 50 метров, больше под ногами ничего не видишь. То есть, если противник выйдет, то это на видимый, на живой контакт. То есть, придется уже в лоб с ним. Не допускаем, чтобы он подошел на такое расстояние, чтобы не было потерь личного состава. Перестрілки з супротивником тривають. Над головами засвистіли кулі. Швидким кроком, але без метушні, армійці виводять нашу знімальну групу з передової. Тим часом ворог починає атакувати один з наших опорників. Це пішов взаємний бой. Позиція на живим контактом столкнулася з противником, не бав. До безпечного місця нашу групу армійці доправляють на панцернику. Молимося за наших військових, адже за спинами в нас іще лунають звуки війни. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Фінальні дебати у справі смертельної ДТП на вулиці Сумській стартують сьогодні в Київському райсуді Харкова. На попередньому засіданні судді відхилили клопотання про відсторонення експертів, тому перешкод для наступної стадії процесу не лишилося. Дебати почнуться о 14:00 і, ймовірно, розтягнуться на кілька засідань. Виступатимуть усі учасники процесу, представники обвинувачених і жертв, а також родичі загиблих. Нагадаю, 8 жовтня 2017 року на перехресті вулиці Сумської та провулка Мечникова зіткнулися «Лексус» Олени Зайцевої, який рухався на червоне світло з перевищенням швидкості, та «Фольксваген» Геннадія Дронова. Після зіткнення «Лексус» вилетів на тротуар і збив 11 пішоходів. 5 загинули на місці, ще одна людина померла у лікарні. На Луганщині негода залишила без електропостачання майже 800 споживачів одразу у 3 районах. У Біловодському повністю знеструмило 7 населених пунктів і ще 3 частково. Причина аварії – обмерзання дротів. Наразі відновити постачання електрики вдалося лише у кількох населених пунктах. У решті роботи тривають, однак через снігові замети не всюди може дістатися техніка. Київ із ночі засипає снігом. На дорогах ускладнено рух транспорту. Автівки по обидва береги Дніпра зранку стали у заторах.
У посиленому режимі працюють шляховики. Задіяно майже 400 одиниць спецтехніки. Оголошено перший жовтий рівень небезпеки. Водіїв попереджають про паморозь та ожеледицю. Синоптики прогнозують, що вже завтра опади припиняться. Уряд не збирається зупиняти медичну реформу і підтримує Уляну Супрун. Про це заявив Володимир Гройсман на сьогоднішньому засіданні уряду. Прем'єр зауважив, що завдяки очільниці МОЗ упродовж останніх років вдалося зламати систему, за якою громадяни не завжди мали змогу отримувати якісні медичні послуги, а лікарі – гідну платню. Вибачте, але якщо палата є не ремонтована в районній лікарні, це ніяк не заслуга Уляни Супрун, яка декілька років тільки працює в нашій системі. Я бачу тренд, що звинувачують тих, хто хоче щось змінити. Борються проти тих, хто змінює, а не проти тих, хто довів це все до такого стану. Нас це не зупинить. Я можу це абсолютно чітко сказати. У райцентрі Вишгород на Київщині бракує сімейних лікарів. Місто розташоване поблизу столиці і за останні роки фактично перетворилося на її передмістя. Тож реальна кількість населення там чинне вдвічі більша за офіційні цифри. Така, м'яко кажучи, неточність, зокрема, і призвела до нестачі медиків. Відтак, останнім часом деякі вишгородці скаржаться на відмову лікарів підписувати декларації. У ситуації розбиралася Катерина Сривкова. Єдине місце у Вишгороді, де можна обрати сімейного лікаря і підписати декларацію – Центр первинної медико-санітарної допомоги. Однак і там тепер відмовляють. Місцеві висловлюють обурення у соцмережах. Кажуть, записатися на прийом останнім часом украй тяжко. В місті Вишгороді у нас офіційно зареєстровано 23 тисячі населення. 16 лікарів, які працюють у нас, чисто теоретично, абсолютно нормально. Но в зв'язку з тим, що саме в Вишгороді проживає населення більше 50 тисяч, і, звісно, врачів не вистачає. Щоб медиків вистачило на всіх, їх має бути хоча б 27. Тетяна – сімейний лікар. Більше вона вже не може набирати пацієнтів, адже не встигне їх оглядати. Для сімейного лікаря рекомендована кількість 1800. На сьогоднішній день в мене близько 2000. Чим більше пацієнтів, тим менше уваги можна приділити йому, і це впливає на якість надання медичної допомоги. Проте лікарі запевняють, медичною допомогою забезпечують усіх. Медицинское обслуживание получают абсолютно все. Подписанную декларацию или не подписанную декларацию. Тех людей, которые у нас по записи идут, а их принимают, конечно. А есть те люди, которые не подзаписывались, они пришли, могут говорить о том, что нас не хотят принимать, но это все неправда. Навіть якщо нових лікарів і знайдуть, для них немає робочих місць. У центрі жодного вільного кабінету. Ми звернулися до департаменту охорони здоров'я. Там запевнили, проблеми знають і над ними працюють. Майбутні кадри наразі вже закінчують інтернатуру. Забезпечити їм робочі місця має місцева влада. Сім лікарів, які навчаються в інтернатурі і прийдуть працювати саме в Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Вишгорода. Ми будемо звертатися до Вишгородської районної державної адміністрації з тим, щоб вони працювали з забудовниками і в новобудовах виділялися приміщення для облаштування амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Проблему обіцяють вирішити протягом року, а поки що пацієнтам радять підписувати декларації з лікарями найближчих сіл – Хотянівки та Нових Петрівців. Катерина Сривкова, Валентин Біліч, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Фенули, важкі метали та сполуки азоту – таку картину забруднення Дніпра у Черкасах оприлюднили екологи. За результатами аналізів, концентрація цих речовин у поверхневих водах подекуди перевищує допустиму норму у 8-10 разів і щороку лише зростає. Чому, дізнавався Станіслав Кухарчук. Тільки-но на вулиці потепліло, черкаси почали активно чистити від снігу. Щоправда, в одному місці його менше, а в іншому – навпаки. На набережній у центрі міста комунальники насипають цілі гори за 50 метрів від житлового сектору та Дніпра. Віталій скаржиться, сніг звозять не перший рік, і тала брудна вода тече прямісінько у річку. Вивозят машины снег сейчас те, которые вывозили строительный мусор. И на весну, когда сходит снег, полностью весь мусор остается на земле. Місце на узбережжі, кажуть комунальники, узгодив виконком. А вони лише виконавці. І сніг сюди везуть з тротуарів та площ. А значить, хімії немає. В те, що цей білосніжний сніг чистий із тротуарів, вкрай складно повірити. Якщо його розтерти в долоні,
то між пальцями одразу починаєш відчувати якісь маленькі кристали. Після того, як рука висохне, шкіра на ній одразу починає липнути. Брудна таловода тече у Дніпрі через міську зливову каналізацію. Ось такий вигляд має зливоспуск поблизу центрального пляжу. Разом із нафтовими плямами у річці опиняється і різний непотріб. Грудневі результати аналізів поверхневих вод у межах Черкас шокують. По фенолам це від 3 до 5 разів перевищення. По хром шестивалентний до 8 разів перевищення. Розумієте? Тобто є норма, гранично допустима концентрація. А це 8 норм перевищення. Усі 14 міських зливоспусків на балансі комунального підприємства «Челуаш». Його директор погоджується, стічну каналізацію треба обладнати очисними спорудами. Але власних грошей на це немає. Каже, ще у 2010 році просили міську раду виділити кошти. Та марно. Листи, які ми направляли на міську раду про те, що це є кричуща ситуація, це є екологічна катастрофа. І листи були наступного змісту. Прохання виділити кошти хоча б на ПКД для того, щоб розробити проєктно-кошторисну документацію. Та замість грошей на очисні споруди, міський бюджет мало не щороку виділяє кошти комунальникам для компенсації державі збитків через забруднення Дніпра. Днями екологічна інспекція через суд домоглася стягнення з підприємства понад півмільйона гривень штрафу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Сьогодні Македонія підпише угоду про вступ до НАТО. Урочиста церемонія відбудеться у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Далі документ мають ратифікувати парламенти всіх чинних країн-членів НАТО. Якщо все мине успішно, кількість держав в Альянсі збільшиться до 30. Приєднання Македонії до НАТО стало можливим після залагодження її суперечки з Грецією. Раніше Афіни блокували процес через назву Македонії. Там вважали, що спільна назва може стати приводом для територіальних претензій на одноіменний грецький регіон. Сенат США схвалив санкції проти Сирії та її союзників – Росії та Ірану. Законопроект підтримали 77 зі 100 сенаторів. Санкції передбачені за співпрацю з сирійським урядом у виробництві вуглеводів, постачанні авіатехніки та запчастин для військових потреб. Серед передбачених заходів – блокування рахунків і власності правопорушників в американській юрисдикції та анулювання віз США. Законопроект має схвалити Палата представників Конгресу, після чого він надійде на підпис президентові. Заклик до примирення. Дональд Трамп кілька годин тому закінчив виступати перед американським Конгресом. Назвав пріоритети країни у 2019-му, спробував примиритися з противниками і натякнув, що готовий до компромісів. За тим, як усе відбувалося, спостерігав у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Із 6-ї вечора у центрі Вашингтона страшенна тиснява. Це силовики поступово обмежують рух вулицями, якими президент поїде з Білого дому до Капітолію. Офіцерів стягнули з усієї столиці, скрізь сигнали поліцейських сирен. У конгресовий квартал можна пройти тільки за запрошеннями. На вулиці тим часом збираються протестувальники. Торік учасників акції було близько сотні, зараз максимум два десятки. Кажуть, коли Трамп проїжджатиме у Конгрес, намагатиметься до нього докричатися. У його стіні жодного сенсу немає. Є багато інших способів усе залагодити. А коли родини мігрантів розлучають, мені це розбиває серце. Президент Трамп порушує все, що є важливим для Америки. Демонструє свій характер, і це неправильно. Усе, що каже, як до людей ставиться, як міжнародну політику проводить, як на мене, все неправильно. Розгорнули навіть літери із підсвіткою «Фрод, пройди світ», але голова держави цього так і не побачив. 8 років Обама діставався на виступи цим шляхом, торік Трамп проїжджав саме тут, але цього разу бачити протестувальників не схотів, і в останню хвилину маршрут його кортежу змінили, оминувши учасників протестів. Якою буде промова Трампа, вся країна гадала. Очільник Білого дому вибрав середину. Почав із закликів до примирення. Ми маємо відкинути політику реваншу, спротиву та покарання і скористатися співпрацею та компромісами. Далі порушив теми, які викликали овацію в обох частинах зали. І про права жінок, і про зниження вартості ліків. Але дуже швидко перейшов до тем, які для нього на першому місці. Зокрема, багато говорив про протидію міграції.
У минулому багато людей у цьому залі голосували за стіну, але справжня стіна так і не була зведена. Я її все-таки побудую. Водночас Трамп готовий йти на поступки. Спорудити прикордонну стіну не вздовж всієї межі з Мексикою, як він хотів, а лише там, де вважатимуть за потрібне самі прикордонники. Так само він каже про намір вивести війська із Сирії та Афганістану, але обіцяє не залишати ті країни наодинці. Ми зможемо зменшити нашу присутність і сфокусуватися на протидії тероризму. Серед інших важливих меседжів – обіцянка порозумітись із КНДР та неочікувана заява, якби не я, Америка давно би воювала із Північною Кореєю, а також слова про вихід з ракетного договору, з яких стає зрозуміло, його вже не врятувати. Трамп не вважає документ дієздатним і думатиме про нові угоди, не лише з Москвою, а й з залученням Китаю та інших держав. Закликом єднатися президент США закінчив промову. Він, як міг, намагався показати готовність до компромісів. Якщо і не демократам, із якими вже завтра може звично почати нове протистояння, то принаймні своїм виборцям, для яких це і справді важливо. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Уряду Ніколаса Мадуро не вдалося переказати венесуельські гроші до банків Уругваю. Операцію на понад мільярд доларів призупинив португальський Новобанко. Про це повідомив член Національної асамблеї Венесуели Карлос Папароні. Опозиційний парламент називає такі дії Мадуро розкраданням державних грошей. І більшість країн, які не визнають його президентом, перекривають венесуельському урядові фінансові потоки. Але у Буенос-Айресі, хоч офіційно Аргентина визнає Мадуро нелегітимним, на його підтримку зібрали марш. Кілька сотень протестувальників вийшли до посольства США та вимагали не втручатись у внутрішні справи Венесуели. Ми вирішили прийти до посольства США і попросити, щоб вони поважали Венесуелу, попросити миру. Ми віримо, що у сучасному світі немає місця війні. Це дуже небезпечно. І найкращий спосіб це висловити – влаштувати демонстрацію за участі представників політичних груп і соціального руху. Ми хочемо сказати, янки, будь ласка, не втручайтеся. Ми прагнемо миру. Щонайменше 4,5 мільярди євро отримає Ірландія від Євросоюзу у разі жорсткого Брекзиту. Приблизно стільки коштують усі продукти – від яловичини до чеддеру, які Ірландія щороку постачає своїй острівній сусідці. І якщо Британія вийде з ЄС без угоди, Ірландія зазнає експортних збитків. Країна вже почала переговори із Брюсселем. У Єврокомісії навіть розглядають варіант надання Дубліну постійних компенсацій, які виплачуватимуть роками. Тим часом у Великій Британії хочуть відтермінувати Брекзит на 8 тижнів. Уряд обговорив це на таємній зустрічі, повідомило видання The Telegraph. За інформацією журналістів, якщо британські парламентарі домовляться між собою, то обговорять пропозицію із ЄС. У Франції схвалили закон щодо обмеження прав демонстрантів. Він натомість передбачає розширення повноважень поліції. Представники влади та правоохоронці зможуть без будь-якого рішення суду забороняти участь у мітингах особам, щодо яких мають підозри. Крім того, учасникам демонстрацій не дозволять будь-які види маскування. За порушення світить від півроку за ґратами або штраф до 15 тисяч євро. Тепер законопроект мають ухвалити в Сенаті. Водойма з рибою замість ґрунту. У Канаді фермерське підприємство використовує гідропоніку для вирощування медичної марихуани. Детальніше про новітню екотехнологію дізнаєтеся з наступного сюжету. Цей кущ марихуани після певних етапів переробки потрапить до аптеки, де допоможе людині. Та спочатку покращить життя рибі. Це замкнена фермерська система, у якій коноплі ростуть безпосередньо у воді і тим самим фільтрують її для риби. А вже результат їхньої життєдіяльності стає добривом для рослини. Винахідники свою новітню систему називають аквапоніка, тобто симбіоз аквакультури та гідропоніки. Такий варіант вирощування ідеальний для нас. Він дуже раціональний та майже невичерпний. Ще й дозволяє використовувати на 90% менше води, ніж зазвичай у традиційному фермерстві. А також не закуповувати жодні додаткові добрива. У 16 спеціальних резервуарах тут утримують понад 6 тисяч рибин. Їхні відходи містять такі поживні речовини, як фосфор, азот та калій. Тож ферма може обходитися без пестицидів.
Найпоширеніша та помилкова думка про наше підприємство, що риба в резервуарах постійно перебуває у стані наркотичного сп'яніння через коноплі. Але це зовсім не так. Вона не споживає жодних речовин від марихуани. Інші натомість вважають, мовляв, наша марихуана пахне рибою. Але й це помилка. Воду вбирає лише корінні рослини, а це саме листя. Тому запам'ятайте, наша риба не сп'яніла, а марихуана не рибна. Водночас фермерське підприємство не залишається осторонь благодійності. Кожні 5 тижнів майже 300 рибин відвозять на кухню притулку для безхатченків. Це підприємство піклується і про природу, і про знедолених. Вони могли б просто продавати зайву рибу та отримувати додатковий прибуток. Та замість цього віддають її у наш притулок. Завдяки цій фермі ми маємо змогу приготувати сотні смачних обідів. Канада стала другою країною у світі, якій дозволили вживати і медичний, і рекреаційний канабіс. Повнолітнім громадянам тут дозволено мати при собі до 30 грамів висушених конопель. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У Вінниці оголосили збір грошей на реставрацію єдиного в місті органа. За 20 років звучання в костелі його пошкодили коливання температур та вібрації від трамвайної колії. Тепер інструмент майже в аварійному стані. Подробиці знає Іванна Іліна. На богослужіння до цього костелу щодня сходяться сотні вінничан, адже лише тут можна почути орган. Цей інструмент єдиний у місті. Його побудували у Німеччині 35 років тому. Тоді привезли до органного залу у Вінницю, а за кілька років до костелу Пречистої Діви Марії Ангельської. Він пережив, можна сказати, повну руйнацію, тому що він був досить варварськи перенесений. І пізніше вже він, можна сказати, воскресав з мертвих тут у нас за допомогою органмайстра Єжи Куклі. У храмі орган звучить понад 20 років. За цей час його не ремонтували через брак коштів. Саме тому інструмент поступово виходить із ладу. Порушені ущільнення від лад, порушені висохли, практично пересохли фільцеві частини. Це треба його розібрати, почистити, потім зібрати і переінтонувати весь цей інструмент. А це небагато, немало 2085 труб. Причин руйнації органу, кажуть фахівці, удосталь. І проблема не лише у деталях, які потребують заміни. Він в такому місці знаходиться, де є колосальні вібрації від транспорту, бо загалом біля цієї центральної вулиці є підземні ходи. І вони резонують, якщо йде трамвай, який важить 40 тонн, то вібрації відчуваються. Відремонтувати інструмент тут самотужки неможливо. Зробити це в змозі лише майстер-професіонал. Ми просили і благали, можна сказати так, нашого друга, от цього органмейстра Єжи Куклі, щоб він приїхав і зробив нам цей ремонт. По нашим оцінкам, по оцінкам органмейстрів, це вартуватиме біля 20 тисяч євро. За місяць на цьому органі відіграють з понад півсотні служб та концертів. Без його звучання жителі Вінниці костел вже не уявляють. Утім, якщо необхідну суму на ремонт інструменту не зберуть, вінницький орган може замовкнути назавжди. Іванна Іліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Аргентинські археологи оголосили про відкриття нового виду динозавра. Це Бахадозаурус пронуспінакс. Великі фрагменти його скелета науковці виявили у 2013-му в Патагонії і протягом наступних років досліджували. І ось у понеділок представили результати своєї роботи в науково-культурному центрі Буенос-Айреса. Судячи з неї, динозавр мав довгі гострі нарости уздовж шиї. Водночас, на думку дослідників, ящер був травоїдним, а тверді шипи використовував для захисту від хижаків. Йому 140 мільйонів років. Це відкриває нам маловідомі сторінки еволюції динозаврів. Знахідки в шарах цього періоду – неабияка рідкість. Понад 50 тисяч паломників зникли безвісти під час другого масового обмивання на фестивалі Кумбхмела в Індії. Такі дані наводить місцева влада. На території, де відбувається свято, облаштовано десятки комп'ютеризованих таборів. Протягом доби туди звернулися тисячі людей, які загубили на фестивалі своїх близьких. Більшість вдається розшукати досить швидко, допомагають спеціальні табло і гучномовці. Індуїсти вірять, що купання у священній річці Ганг очищає людину від гріхів. А якщо зануритись у її води під час свята Кумбхмела, можна вийти з нескінченного кола переродження.
Китайський Новий рік зустрічають навіть у Перу. На вулицях китайська традиційна музика і танці. Головною окрасою свята стала хода в костюмах драконів, левів та свиней. Під гучні звуки барабанів і гонгів. За давньою легендою, такий шум відлякує від домівок злих духів. А дракони та леви захистять від лиха і принесуть удачу. Ми святкуємо Новий рік свині. За допомогою наших танців ми приносимо людям звістку про настання нового витка часу. Зараз наші леви попросили у драконів дозволу розпочати свою нову подорож. І ті благословили кожен дім та кожну добру справу на удачу. Наразі у мене все. Більше новин розповість мій колега Олексій Фадієв о 17:40. Я бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра.